Так, і до нашої студії сьогодні завітала Тетяна Василик, завідувачка пульмонологічним відділенням обласної клінічної лікарні. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні у нас така актуальна тема, і навіть на сьогоднішній період, так, зима, весна, перепади температури, пневмонія. Це те, що є найнебезпечнішим, така хвороба, яка переходить із іншої недуги навіть. Що із ним робити? Які варто знати симптоми цієї хвороби? Як її визначити серед інших? Пневмонія і в 21 віці залишається дуже актуальною соціально-медичною проблемою внаслідок того, що дуже велика кількість населення планети хворіє на це захворювання. Щорічно майже 400-470 мільйонів захворює на це, на пневмонію. До ери антибактеріальної терапії, до створення антибіотиків, смертність складала 80%. На жаль, навіть сучасні фармацевтичні препарати все рівно не дозволяють значно знизити ці показники, і смертність складає в залежності від регіонів, від соціального статусу, від 5 до 40%. Угу. Навіть в Сполучених Штатах ця хвороба займає 6 місце по смертності і перше місце серед інфекційних захворювань. Пневмонія – це запальне інфекційне запалення легенів, легеневої тканини, в першу чергу альвеол – це дихальні міхурці, в яких проходить газообмін, а внаслідок запалення вони заповнюються запальною рідиною і визивають такі симптоми, як підвищення температури, лихоманка, кашель, болі в грудній клітці, задишка, симптоми інтоксикації. І частіше за все збудниками є мікроорганізми, в першу чергу бактерії, віруси, грибки. Серед бактерій основною причиною є пневмокок. І от саме пневмококова пневмонія, вона має ті класичні симптоми для пневмонії, які ми знаємо. Це лихоманка, кашель, біль в грудній клітці, задишка, інтоксикаційний синдром. Ну, я думаю, однією з причин того, що воно так от, ми її затримуємо, цю хворобу, тому що не звертаємось, ми її плутаємо з іншими, так? І грип, і ОРВІ, завжди ми з ними якось їх сплутаємо. В який період варто визначити, що у нас пневмонія, піти до лікаря, щоб її все ж запобігти і вилікувати одразу? Ну, виявити і диференціювати, визначити важко буває навіть лікарю, не тільки самому хворому. Зазвичай, звичайно, пневмонія частіше виникає в періоди так називаємих епідсезонів, коли збільшується кількість гострих респіраторних інфекцій, вірусних інфекцій. Але взагалі початок вірусних інфекцій, гострої респіраторної інфекції, він проявляється так називаємими катаральними симптомами. Це закладеність носа, нежить, біль в горлі, першіння в горлі, сухий кашель. І лише зазвичай на четвертий, п'ятий день вона може ускладнитись пневмонією. І якщо ці симптоми залишаються, залишається лихоманка, погіршення стану, інтоксикаційний синдром, який проявляється слабкістю, появляється задишка, вона наростає, то, звичайно, зразу ж необхідно звернутися до лікаря. Хоча взагалі при любих симптомах ГРВІ бажано зразу звернутися до лікаря, тому що тут також важливо розрізняти і гостре респіраторне вірусну інфекцію, яка визвана іншими, крім грипу, вірусами і грипом. Тому що грип протікає досить важко, також може починатись з високої дуже лихоманки, і він може визивати первинні грипозні пневмонії, які можуть розвиватися вже зразу не на третій, п'ятий день, як при інших вірусних пневмоніях, а саме грипозна пневмонія первинна може бути вже і на другий, третій день, і це проявляється значним погіршенням стану, дуже вираженою задишкою, серцебиттям, і людина може навіть втратити свідомість, тому це треба мати на увазі. Тому одразу, як відчуваєте щось, біжіть до лікаря, тому що я зараз послухала, мені вже страшно стало. Якщо трохи боятись не треба, але так, треба бути настороженим, звичайно. Треба бути настороженим. Хто може бути в групі ризику? Ну, в першу чергу, групу ризику – це вікові категорії. Це діти, в яких ще не сформована імунний захист, а також люди похилого віку, яких вже знижений імунний захист. Це, звичайно, ці категорії, які мають інші хронічні захворювання – серцеву недостатність, захворювання нирок і нерву недостатність в першу чергу, захворювання ендокринної системи, цукровий діабет, інші хронічні захворювання легень, такі як хронічне обструктивне захворювання легень, бронхіальна астма,
астма, це групи, які мають шкідливі звички, це куріння, це тютюнопаління, це зловживання алкогольними напоями, це дуже впливає куріння на тютюнопаління на легені. І, звичайно, це ті люди, які недостатньо харчуються з зниженою вагою, це люди, які постійно піддаються переохолодженню, перевтомі. Перевтома дуже є також важливим фактором, особливо коли почався гострий респіраторний синдром, катаральні явища, то, звичайно, треба не працювати, а звернутися до лікаря, взяти лікарняний і цей період побути вдома, дати організму себе захистити. Ось, до речі, стосовно того, як лікарняний взяти і полежати вдома. Деякі, ось, наприклад, є ситуація, коли люди все одно з хворобою, пневмонією стоять на ногах, тобто йдуть, працюють. От якщо переносити хворобу на ногах, що це може бути, які наслідки від цього? Це можуть бути дуже складні наслідки. По-перше, це може бути ускладнення і самої пневмонії, це може бути і деструкція, розпад легені, і плеврити, важкі такі захворювання. Може сформуватися бронхоктатична хвороба з розширеннями бронхів і послідуючим постійним запальним процесом. Це може бути ускладнення і на інші органи. На серце може розвиватися так називаємо запалення серця, міокардит. Це може бути ускладнення на нирки, нефрит, ну і ряд інших ускладнень, які можуть виникати. І якщо це легке протікання, але хворий не звернувся, то часто залишаються так називаємо пневмофіброз, рубчики на при заживленні цієї пневмонії самостійно на легенях. А якщо перехворіла один раз пневмонію, наступний раз через скільки може повторитися, і як можливо себе та рідних уберегти взагалі від цієї хвороби? Яка профілактика? Це гостре інфекційне захворювання. Ці мікроорганізми, в першу чергу пневмокок, вони постійно у нас знаходяться в ротоглотці. І при несприятливих факторах, таких як перехолодження, перенесення вірусної інфекції, яка різко знижує імунну систему, це все може повторитися. Тобто якоїсь часової, через скільки може, вона може немає і багато так разів в житті, вона може більш ніколи не повторитися, якщо людина займається собою, здоровий спосіб життя, в ситуаціях, коли якісь простудні стани, вона не йде на роботу, не працює, а приймає значну кількість рідин, дні, відпочиває і веде здоровий спосіб життя. Отже, здоровий спосіб життя – запорука нашого здоров'я. Так, дякую вам. Дякую, що завітали, розказали. Я думаю, дуже корисна інформація, особливо в такий період у нас зими на весну, коли міняється температурний режим, і ми трохи розслабляємось, краще не розслаблятися, а все ж вдягатись тепліше, відпочивати вчасно, щоб не захворіти і не, щоб пневмонія нас не наздогнала і не нас, ні наших рідних. Я нагадую, до нас сьогодні завітала Тетяна Васильовна Василик, завідувачка пульмонологічним відділенням обласної клінічної лікарні, розказала поради, як себе вберегти і бути здоровим. Дякую вам.